Привіт! Те, що здається цілком буденним та звичним для одних, для інших може виявитись повним роздратуванням. Не помічали? А от герої нашої програми знають, як це. З вами Євгенія Гулько, і ви дивитесь «За діло». Ну що б здавалося б слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, писав великий Кобзар. Та чи всі слова можуть зігрівати душу? Деякі з них можуть добряче задівати, наприклад, лайливі. Вінничани нарікають, такі вислови звучать вже повсюди. В громадському транспорті, на вулиці, де завгодно. І це нікого не бентежить? Всі це роблять, всі говорять. Ну, звісно ж, у певному колі. Тому я скажу 50-50. Мені здається, це певне вираження емоцій, і інколи людина просто не може придумати якийсь епітет, і це те, що не в голові. І навіть вчителі, навіть політики, всі ми вживаємо тюки. Інколи потрібно висловитись такими словами, але взагалі це шкідлива звичка. А що ви маєте на увазі, от потрібно висловитись? В яких ситуаціях? Ну, так би мовити, бувають такі моменти, коли якби нерви. Погано, але буває вживати. Чому? Що вас заставляє вживати такі слова? Життя. Вченими, коротше, доказано, що десь приблизно 20-30% людей, типу, які матюкаються, це інтелектуальні люди хороші. А та ще один спосіб вираження емоцій. А самі користуєтесь? Звісно. В стресових ситуаціях чи взагалі в розмові, як це? Так, епітетами для описання ярких или же не очень чувств. Ругаешься, все, повністю безкультурна річ. Тобто, не знаю, мат ради мата. Ну, це може бути стиль виховання сімейний, який передається з покоління в покоління. А це може бути певний тип темпераменту, а саме холерики, які доволі часто так свій емоційний стан виражають в гострих таких слівцях. Це може бути рівень культури людини, приналежність до певної професії, рівень емоційності і рівень словникового запасу. Коли ви впевнено та натхненно говорите не зовсім літературною мовою, навкруги можуть бути люди, яких це добряче задіває. Я дуже погано відношусь до лайливих слів, тому що в моєму оточенні та моєму домі такі слова не вживаються. Дуже прикро чути такі слова в громадському транспорті, в чергах та на дитячих майданчиках, особливо, коли ці слова йдуть з вуст батьків цих дітей. Це некоректно вживати лайливі слова. Це показує невихованість і, ну, таке негативне відношення до людей, які тебе оточують. Це як-то воспитательне значення должно. Тобто, якщо це прививають з дитинства, то це оскорблення для чоловіка, іменно як оскорблення. А зараз це як шутка для зв'язку слов і предложень. Да, дівчатки при этом присутствуют, коли мальчики ругаються, считают порядки вещей і тут же відповідають так же. Угу. Я вважаю, що це дуже нехорошо. Дуже негарно, коли підлітки вживають такі слова. Того, що вони самі ще не розуміють, і вони чують приклади від дорослих і за ними повторюють. Людина повинна висловлюватись якось по-людськи. Ну, звісно, ми всі впливаємо одне на одне своїми словами. Да? І є, наприклад, категорія людей, аудіали їх називають, тобто люди, які сприймають інформацію на слух. І от саме цим людям дуже важливо, що вони чують, да? Які пісні, які звуки, які слова вони чують. І, до речі, таким людям ну, прямо емоційно стає боляче, і на фізичному рівні в них проявляються такі реакції про те, що це дискомфорт психологічний в першу чергу.
Виражати свої думки та озвучувати різні емоції літературною мовою чи з домішками вирішувати нам самим. Та, можливо, потрібно зважати на тих, кого дратують грубі та лайливі слова, та стримуватись від вживання останніх хоча б у громадських місцях. Хотіла би побажати людям бути більш вічливими і не забувати завжди, що вони є люди і що вони у публічних місцях і завжди дають приклад іншим, особливо дітям і підліткам. Якщо люди не вміють контролювати свій язик, то принаймні хоча б в громадських місцях це можна робити, можна фільтрувати те, що ти говориш. Дорослі просто повинні пам'ятати, що кого вони виховують і яке покоління потім виросте із цього. Не вважаю нічого поганого, просто потрібно контролювати свою розмову, щоб не сказати нічого зайвого при людях, яким би неприємно це чути, і щоб не образити їх. То в мене був такий случай, коли я на роботі прийшла, і там мужчина заругав. Я у нього спросила, говорю, а ти сьогодні, говорю, вообще-то зуби чистив? Він говорить, чистив. Говорю, а язик ти не почистив? Говорить, чому ти ругаєшся сьогодні? Він перестав ругатися, більше після того не слышала, що він ругався. Бажаємо вам чути тільки позитивне і не натрапляти на всілякі подразники. Але якщо щось задіває, пишіть нам. І, можливо, в наступній програмі «За діло» ми спробуємо розібратись саме в цьому питанні. Євгенія Гулько, Володимир Романенко, спеціально для «Власне інфо».